Вітаю у студії телеканалу «Вітер». Інформаційний марафон «Непереможний вітер». Ми працюємо, аби ви отримували правильно перевірену інформацію. Тож просимо вас підписуватись на наші соціальні мережі, радити нас своїм друзям та подругам. Сьогодні ми розмовляємо в студії з Тетяною Силою, керівницею громадської організації «Разом ми сили». Вітаю. Так, доброго дня. Тетяна, ми знаємо, що ви волонтерка ще з 2014 року, і ви так дуже скромно починали, і, наскільки я знаю, досить випадково. Можете згадати, як в ваше життя прийшло волонтерство? Такого не забуваєш. Перший день знайомства з хлопцями, з бійцями, яких я побачила на критому ринку, запропонувала їм свою допомогу. Ще не було цього АТО, не знали, що буде у нас війна в Україні. Мені захотілося допомогти бійцям, ну, може, якось водичку, може, сигарети, може, щось, ну, типу такого. І я познайомилася з хлопчиною з тих пір, от, з 14 року. Це знайомство з нашими бійцями, вже їх тисячі, так і продовжується вже більше 9 років. За 9 років. Чим допомагали тоді, як все організовували? Бо ніхто ж тоді не знав. Так, я підприємець на критому ринку, то там же на своєму місці я працювала. Приходили хлопці. Коли ми вже їздили до хлопців там, де вони знаходилися, ми допомагали все, що їм потрібно. Відвозили з чоловіком, з сином, з невісткою. Почали ми зі своєю сім'єю. Тоді долучились до нас друзі, куми. Бачили, що не вистачає хлопців. Дійсно були голі, босі. Навіть води не вистачало у них. З тих пір ми почали активно працювати. Ну, волонтерство, як називати. Тоді вже я дізналася, що таке волонтер, хто він такий. І виявилось, що це ви є. Так, так. Якщо порівнювати ситуацію з допомогою у 2014 році і зараз, наскільки все змінилося і чи наскільки ж охоче допомагають люди зараз? Насправді я не можу жалітись, тому що дійсно допомагають велика кількість людей до цих пір. Інше читаю, з кимось розмовляю, кажуть, що не допомагають люди зовсім, всі вже звикли. Я не можу цього сказати, тому що долучаються нові люди, і постійно йде допомога. Ми продовжуємо працювати як в 14-му, так і зараз. У 22-му році більше з'явилося бажаючих допомогти таких свідомих? Так, за 8 років якось всі звикли, а коли почалось все, як в 14-му майже, то долучились дуже багато людей і навіть чужих, яких я зараз не знаю. Вони допомагають і до сих пір. Як мобілізувалися ви, коли дізналися про повномасштабне вторгнення? Умовно, як ви зустріли 24 лютого і чи одразу почали ставити на рельси, да, цю машину, яка вже працює з 14-го? Я спокійно все це сприйняла, тому що я готувалась до цього. Я знала, що воно буде. 2 місяці до цієї вже, як кажуть, війна для когось тільки не почалася, то вона була у мене постійна. І до цього звикнути не можна, але я сприйняла спокійно, я знала, що треба більше працювати, активніше долучати друзів, бо в нас дійсно біда в країні вже майже для всіх. Зараз ви маєте великий такий гуманітарний центр. Ми були там на зйомці. В принципі, ми багато гуманітарних центрів вже знімали. І ваш, він такий найбільш, скажімо так, розумний. Він поділений на зони. Там є окремо аптека, умовно, так, так. Окремо там речі, окремо іграшки. Як змогли це все організувати і завдяки чому маєте таке хороше приміщення для волонтерства? Ну, десь 10 днів пройшло. Як я відчула, що немає мені куди складати все, що запропонують друзі, куми, наші колеги, все це нема мені куди дівати. У мене не було штабу, не було приміщення. Ну, я звернулася до Дануци і пожалілась. Я закриваю волонтерську діяльність, чи розпочинаю навпаки більш активніше працювати, але в мене немає приміщення. Мені запропонували бувшу стоматологію, дали ключі, сказали, якщо підходить, значить працюєте. Я зайшла, приміщення дуже велике, і дійсно у нас була маленька організація,
Ну, коли люди побачили, стали сусіди приходять, знайомі приходять. І отак ми розпочали активніше працювати. Скільки зараз волонтерів працює в вашому гуманітарному штабі? І кому допомагаєте, хто може звернутися туди за допомогою? Що ви можете У нас десь 15 людей є. Нам достатньо. Ми фасуємо, ми пакуємо. А тільки починали, то було десь до 30. Дуже багато було переселенців. Ми почали збирати матраси саме хлопцям. Ну, почалось з матрасів, що треба матраси хлопцям. Тоді вже були зайві, почали з'їжджатися біженці чи переселенці. Ми стали давати допомогу, подушки, матраси, постіль, посуд. Начали все звозити. І ми от 2 місяці були, допомагали переселенцям. Ну, більш всього активніше хлопцям. Допомога йде хлопцям. Як часто ви відправляєте? У нас може кожен день, 2 рази на день, а то буває і 3. У нас приїжджають, ми, як би сказати, догружаємо. Їде машина волонтерська, питають, є що догрузити. Звісно, у нас є. У нас завжди запаси є, ми готуємося зарані. І до нас немає напрямку такого, що там одна якась бригада, і кому ми допомагаємо. Ми допомагаємо всім. Це їхали в Ірпінь, їхали в Харків, їхали в Маріуполь. Хто який волонтер їде, там наші хлопці і там люди бідують. Ми догружаємо. Угу. Постійно догружаємо. У нас, да, наша 57-ма, 56-та, це наші хлопці. Ми, звісно, допомагаємо більше ним, а так допомагаємо всім, хто потребує. Окрім цього, бачили на ваших сторінках в соцмережах, що неодноразово ви вже відправляєте автівки для ЗСУ. Так. Розкажіть, будь ласка, скільки автівок вдалося відправити? Можливо, скажете, в які напрямки і скільки грошей ви на це витратили? Почалось з автівки. Чому так почалось? Я знаю, що у хлопців не було чим їздити. І ми своєю сім'єю вирішили подарувати хлопцям наше Рено, бус наш. Хлопці забрали, тоді вже пізніше вже почали з авто більше. В одних нема, в других нема, в третіх пішли прохання. На 57-му 3 автівки пішло, ще для одних хлопців, азовців. Пішла 4-та, 5-та, не можу сказати. Зараз стоїть, правда, «Жигулік», самий маленький, але ж він теж потрібний. І сьогодні маю забирати «Газель». Чого? «Газель» просили, ну, теж для завдання. Попросили саме «Газель». Сьогодні маю забирати. І ще просять «Нівку». Тож, якщо маєте хтось «Ніву», можете подарувати так. Гуманітарному центру. Ні, є змога купити. Навіть є змога купити. Треба... Реально дивитися на ціни. Зараз такі ціни пішли, що захмарні. Ну, то більш, ніж іномарка «Ніви», бо вони ходові для хлопців. Скільки грошей на це витратили і за рахунок чого збирали? Кошти. Небайдужі люди, всі тільки небайдужі люди. Так, спонсорів немає у нас, гуманітарки такої у нас немає. Тільки небайдужі люди, я ж кажу, що зараз навіть чужі люди, яких я не знаю. Ті люди дізнались про мене, стали підключати своїх друзів. І вже я знайомлюся з зовсім чужими людьми, які мене не знали ці 8 років. Які зараз актуальні потреби вашого гуманітарного штабу, якщо люди хочуть вам допомогти, чим вони можуть, як вони можуть? Дуже великі. Починаючи каремати, до сих пір немає, не вистачає всіх. Немає, не то, що немає, не вистачає. І спальники ще потрібні, і посуд для хлопців. Металевий, так? Металевий, да, більш металевий. Посуд різний. І матраси також. Також матраси постійно... Питаю, в кого вже є ще зайвий. Продукти харчування, сухі борщі, супи нам дають, наші смаколики, які ми виробляємо самі, готуємо. Але ж ну, постійно обновлюється щось новеньке. Зараз така спека, що не можна те, що ми взимку відправляли, зараз ми не можемо. Нужно сухпайки. Це постійно потрібно. Тож, друзі, просимо вас долучатися, підтримувати гуманітарний центр «Разом ми сила», так само, як і інших волонтерів. Давайте разом наближати нашу спільну перемогу.